Мав на увазі, насправді показують реальні факти, які трапились нещодавно. Навіть, будь ласка, отче, про історію в африканській країні. Де, сестро, в якій країні? В Намібії? Де? В Руанді. В Руанді. Історія в Руанді, будь ласка. Зроблю так, щоб не фонили мікрофони. Останньо ми мали можливість розмовляти з рідним братом нашої монахині, сестри Бернадети, який живе в Польщі. І він розповідав, що, відомо, є священики, які їдуть на місії, їдуть десь далеко, наприклад, в Африку. І цим разом теж було таке свідчення, яке розповідав священик, що в Руанді двоє людей так провадило, можна сказати, на раменах вже несло на плечах одного чоловіка, який був незрячий, і проходили біля храму, біля святині. І йшла маленька дівчинка, яка ходила в цей храм на службу Божу, на молитву. І вона каже, а чому ви не заходите в храм? Зайдіть сюди в костьол, в цю святиню, помолитись. А їй кажуть, ну, ця людина незряча, вона і так не бачить, що це така красота, що це храм красивий. І ця дівчинка каже, ну, але все одно молитва, вона має велику міць, чудеса. Я пропоную, щоб ми зайшли всі разом, і я з вами помолюся. І ця дівчинка взяла, витягнула руку, поставила на голову цього незрячого чоловіка і щось коротенько сказала в молитві якійсь. І коли вони були в костьолі, вже в цьому храмі, помітили, що цей чоловік бачить. Вони його пустили, він сам йшов по храмі, вернувся і вийшов з храму зрячим. І ми сьогодні, справді кохані, шукаємо великих чудес. Чим люди старші, чим доросліші, а тим більше ще скажемо, ну, може скажемо так, ми тут пасторі, священники, батюшки, чи як би там нас назвати, як би хотіли. Ми сьогодні хочемо справді таких доказів наукових, теологічних, дипломатичних і так далі. А Ісус, власне, говорить, що дитина, вона має найбільшу віру. Для дитини це було щось незрозуміле, чому людину не заводять в храм. І вона помолилась, ця дівчинка над ним, і чоловік побачив, прозрів. І знаєте, сьогодні теж є дуже багато великих чудес, тому що так насправді всі ми є охрещені. Дуже багато нас приймало хрещення в дитячому віці, в маленькому, ще як немовлята. Багато з вас теж, можливо, приймало хрещення в дорослому віці. Але це і дуже важлива справа, що Бог через свою благодать діє чудеса. Тільки нам потрібно в це повірити. То так, якби ми купили білет на маршрутку і думали, сісти в маршрутку чи ні, виженуть нас чи не виженуть. Маємо право їхати чи не маємо права. І ми сідаємо в маршрутку, показуємо білет, і ніхто не має претензій до нас. І ми кажемо, але чудо, везуть мене. І ми так не раз теж в костьол, в церкву ходимо, молимося, хрещення приймаємо, а потім задаємо собі питання, а вдруг мене Бог не почує? А Бог чує, тому що ми його діти. Тому ці діти сьогодні нам показали теж свою віру, засвідчили про нього. Ми вам, діточку, дуже дякуємо і хочемо просити Бога, щоб наші серця теж були такі дитячі, відкриті. Щоб ми справді, так як ви сьогодні прийшли, ніхто вас не заставляв, просто прийшли, бо буде молитва, буде спів. Бо сказали, що буде релігійний концерт людей віруючих. Хочемо прийти, наше серце було відкрите. І, можливо, сьогодні Бог теж це чудо робить в нашому серці. Тому дякуємо вам за це і запрошуємо далі з нами бути в цій молитві. Ми співаємо вам ще одну пісню в нашому цьому складі, а потім ми запросимо наших братів з церкви Спасіння і пастора Раміна, і разом будемо далі прославляти. Ми так налаштовуємося на чудовий вечір прослави. Прийми мене, Боже, Господь, я Ти, щитом, який нас завжди триває, будь який зараз.